Хайтарма від херсонського джаз-бенду «Йогурт», пісня «Чорнобривці» кримсько-татарської у виконанні Ельмаз Асан і хіти золотого голосу Криму Сейтабла Меметова. Концерт «Ватан Сеси» «Поклик рідної землі» напередодні зібрав в українській столиці не лише кращих кримсько-татарських співаків, музикантів і танцюристів з усієї України, а й повну залу гостей. Найяскравіші моменти з грандіозного концерту кримсько-татарської музики «Ватан Сеси» збирала наша Тетяна Сулій. «Ватан Сеси» – поклик рідної землі, грандіозний концерт, який збере під своє крило 70 кращих кримсько-татарських співаків, музикантів і танцівників. Вже за кілька хвилин на сцену столичного концерт-холу вийде золотий голос Криму Сейтабла Меметов. Він відкриє концерт своєю піснею «Відчуття батьківщини». Ця пісня серед улюблених для лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Подивитися і послухати зірок «Ватан Сеси» Мустафа Ага прийшов із родиною. Поруч дружина Софінар Ханум, син Хайсер із дружиною Решіде та маленька Міріам, онучка лідера кримсько-татарського народу. Мустафа Ага розповідає, «Ватан Сеси» для нього – це можливість зустріти старих друзів і відчути себе як вдома. Сам факт, що із Криму, преодолев такой не очень легкий путь, и с риском для себя приехали наши артисты. Вот это русская пропаганда о том, что, дескать, мы разделены, там любители Путина и России, а здесь одни экстремисты, она как бы разбивает вдребезги. «Ватан Сеси» насправді зібрав друзів. Свято для гостей концерту розпочалося ще до його початку. Радісні обійми і спільні фото. За словами голови меджлісу Рефата Чубарова, такі зустрічі потрібні, аби підтримувати зв'язок кримських татар із батьківщиною, яку у них силоміць відібрала Росія. Це боротьба у вигляді такого гала-концерту, який сьогодні, ну скажімо, сподобається, я впевнений, не лише нашим тим гостям, які тут зараз прибувають, але це обов'язково буде декілька разів транслюватися на Крим. І це буде знову це об'єднання з нашим народом, з нашою землею, яка обов'язково і не так довго чекати, обов'язково буде звільнена від російських загарбників. Марлен Сетаров – один із тих сміливців, хто ризикнув приїхати із окупованого Криму на поклик рідної землі до Києва. Для своїх шанувальників він підготував прем'єру. Премьера песни, которая будет сегодня звучать, это такого рода гимн любви. А музыку написал я, автор слов прекрасная поэтесса Урия Кадырова. Ленмар Абдулаєв для гостей «Ватан Сеси» виконав пісню «Порт Артур» про боротьбу кримсько-татарського народу. Обрав саме її, бо відчув – це його пісня. Она мне подходит по духу, идеально ложится не только на мой голос, но и, наверное, на мой внутренний мир. Я не скажу, что было у меня много времени на подготовку, но она просто уже впетая, вкатанная, поэтому я решил ничего не выдумать и исполнить ее. «Ватан Сеси» – це не лише про кримсько-татарську музику. Для гостей тут влаштували цілу ярмарку сувенірів. Тут можна купити розписний посуд, одну з цих фесок і навіть пряник із логотипом телеканалу АТР. Ельдар прийшов на концерт разом з сім'єю, купив на ярмарку прикраси ручної роботи і книжку для сина, яку давно шукав. Я купив украшення нашого кримсько-татарського майстера Рустема Скибина і наклейки на телефон. Вони в повсякденній житті пригождаються. І книжку таку купив, теж другий екземпляр. Аби свято під назвою «Ватан Сеси» відбулося, своїх зусиль доклали десятки людей, які лишилися за кадром. Це і меджліс кримсько-татарського народу, і команда телеканалу АТР. Ці люди вірять, наступний «Ватан Сеси» – поклик рідної землі збере їх усіх вже у вільному від окупанта Криму. Тетяна Сулій, Максим Кондратенко, Заман, АТР.